Гаразд. Ну що, давайте помолимося. Тоді на початок. Господь Ісус Боже, ми приходимо до Тебе, до Твого престолу, благодаті і милості. Такі, як ми є, Господь Боже, Ти працюєш в наших серцях, Ти почав цю роботу і Ти будеш вірний, щоб завершити її до кінця. Ти змінюєш нас на свій образ, на свою подобу, Боже. Ти відкриваєш в кожному з нас свій божественний план. Боже, і дякуємо Тобі, що Ти працюєш в нас, дякуємо Тобі за все, за завершену роботу на Христі, за благодать і милість, яку Ти, Господь, приніс в цей світ і такою великою, дорогою ціною, Боже, Ти пролив свою кров і віддав своє життя за нас. Боже, ми вдячні Тобі. Благослови нас життям Воскресіння, благослови нас мудрістю своєю. Благословляй нас Духом Святим. Йди впереді, а ми слухаємо, Господь, все, що Ти хочеш сказати до нас. В ім'я Ісуса Христа ми молимося. Амінь. Амінь. Ісусу слава, да? Слава Богу за все. І в нас прекрасний Господь, великий, прекрасний, люблячий. А хто ми? Ми просте творіння Боже, прості люди, немічні овечки, які залежать від Бога на всі 100%. Тому нам треба завжди це пам'ятати, що ми не є такі сильні тут в цьому світі, сильні є Господь. А так як Він нас усиновив, так як Він нас викупив і набув цією дорогою ціною, великою ціною, то ми Його. Це прекрасно належить йому. О, і ми сьогодні починаємо з вами послання до Єфесян. Починаємо з першого розділу. Дуже цікаве послання, глибоке. І, думаю, багато Бог для нас звідти цього послання приготував таких подаруночків, так? Таких духовної їжі, так? Що ми можемо харчуватися цим. І хто почне нам читати, будь ласка, з першого розділу, з першого вірша, давайте прочитаємо цей розділ. Давайте я. Давайте. Можна починати, так? Павло, з волі Божого, апостол Христа Ісуса, святим, що в Єфесі, і вірним у Христі Ісусі, нехай буде вам благодать та мир від Бога Отця нашого і Господа Ісуса Христа. Благословенний Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, що нас у Христі поблагословив усяким благословенням духовним у небесах, так як вибрав у ньому Він нас перше заложення світу, щоб були перед Ним ми святі і непорочні в любові, призначивши наперед, щоби нас усиновити для себе Ісусом Христом за вподобанням волі своєї. На хвалу слави благодаті своєї, якщо Він обдарував нас в улюбленні, що маємо в ньому відкуплення кров'ю Його, прощення провин через багатство благодаті Його, яку Він намножив в нас у всякій премудрості і розважності, об'явивши нам таємницю волі своєї за своїм уподобанням, яке постановив самому собі. Для урядження виповнення часів, що усі об'єдналися в Христі, що на небі і що на землі. Що в нім стали ми спадкоємцями, будучи призначені наперед постановою того, хто все чинить зарадою волі своєї. Щоби на хвалу Його слави були ми, що перше надіялися на Христа. У ньому і ви – як почули були слова істини, Євангелію спасіння свого, та в нього і увірували, запечатані стали Святим Духом обітниці, який є завдаток нашого спадку на викуп здобутого, на хвалу Його слави. Тому я, почувши про вашу віру в Господа Ісуса і про любов до всіх святих, не перестаю за вас дякувати і в молитвах своїх за вас згадую, що Бог Господа нашого Ісуса Христа,
Отець Слави дав нам духа премудрості та відкриття для пізнання Його. Просвітив очі вашого серця, щоб ви зрозуміли, до якої надії Він вас закликає і який багатий Його славний спадок у святих. Яка безмірна велич Його сили в нас, що віруємо за виявленням потужної сили Його. Яку виявив Він у Христі, воскресивши з мертвих Його і посадивши на небі праворуч себе, вище від усякого уряду і влади, і сили, і панування, і всякого імення, що назване не тільки в цьому віці, але й в майбутньому. І все покорив Він під ноги Йому, і Його дав найвище за все за голову церкви. А вона його тіла, повня того, що все всім наповняє. Дякую. Дякую. І послання до Єфесян. Єфесяни – це дуже цікавий народ був. І так як в ці часи кожне місто практично воно було маленькою державою. І єфесяни були такий особливий народ. Пам'ятаєте, ми коли з вами Дії апостолів проходили, ми бачили Єфес, і що там було, чим наповнене місто, хто пам'ятає? Ідолами наповнений. Ідолами точно. Самий головний ідол, який був в Єфесі. Ну, ця богиня там, яка там, Афродіта, чи як, Єфеська. Да. І храм Артеміді. Афіна, може, де я вже не пам'ятаю. Храм Артеміді Єфеської стояв. Артеміда, о. Рахували, що це одне з чудес світу, дуже гарний, прекрасний, красивий храм Артеміди Єфеської, яка впала з неба, і єфесяни гордилися тим, що в них є ось така краса, да, така архітектура в місті, що в них є така ідеологія, що в них релігія свого, ну, це була релігія, вони поклонялися Артеміді Єфеській. Ось, і багато було ще різних таких науковців, да, в Єфесі, таких греків, які мали свої школи, да? І було багато бізнесменів, да? Був бізнес, пам'ятаєте, бізнесмена, як його звати, Димас, по-моєму, чи Дмитрій, я вже забув, який цей мав свій бізнес, і цей, він виробляв статуетки, такої Артеміди Єфеської. Зараз ми згадаємо. Це, по-моєму, Дмитрій Серебрянник, він його звали. Типа так, Дмитрій, так. Да. І багато ідей було в Єфесі. І коли апостол Павло прийшов в Єфес, він залишився спочатку на 3 місяці, а пізніше ще 2 роки там пробув і навчав. І в нього було дуже багато послідовників. Відкрите місто для Христа було на диво. І він залишився на 2 роки. І в кінцевому результаті його звідти, пам'ятаєте, виганяють. Власне, той Дмитрій збунтувався і сказав, що якщо так далі піде, то їхній бізнес завалиться і всі почнуть вірити не в Артеміду Єфеську, а в Ісуса Христа. І в Єфесі також, кажуть, жила Марія, мати Ісуса Христа, з Йоанном, апостолом Йоанном, він її доглядав. І там, в цьому місті, вона практично доживала своїх днів. О, і цікаве місто було, і апостол Павло пише до них листа. І суть того листа в тому, що є для кожного з нас є свій духовний ідеал. І якщо ти дивишся на Артеміду Єфеську, і вона для тебе є ідеал, і ти служиш їй, поклоняєшся їй, то ти будеш змінений на один образ. Да? Якщо ти поклоняєшся тим
маленьким ідолам, ти будеш змінений на інший образ. Якщо ти там поклоняєшся якимось там грецьким богам, в тебе буде інший образ згідно духовного ідеалу. Да? Ми не можемо змінюватися, не маючи образа. Да? Ми маємо мати якийсь образ, на який ми будемо з вами рівнятися і змінювати. І людина в Едемському саду, ми про це з вами багато говорили, вона втратила образ Божий. І то, на якому рівні, да, зараз знаходиться людина, ну, практично ми запрограмовані на те, щоб знищити один одного. Людина, вона на інших людей дивиться, як на ворогів. Да? А комуністична ідеологія нам допомогла, хто вчився в радянській школі, швидше за все, ви думаєте, що десь там підсвідомо, що все ж таки ми десь там трошечки від мавпи пішли, еволюціонували, так ми віримо в Бога, в Ісуса Христа, ну там мавпа теж має місце бути. І кожна людина, вона десь здеградувала до якоїсь степені в своєму розумі. І ми минулого разу говорили про те, що нам Бог, у нас Бог хоче підняти, да? Бог нас хоче витягнути з того падшого стану. І яким чином він через слово своє, Духом Святим, нас піднімає, нам міняє наш розум, наше мислення. І потрошки ми відходимо від того, що ми там родичі мавпи, що ми вороги один одному, і що треба спасати себе. І з другої сторони, ми критикуємо і себе, в тому числі, не тільки інших. А нам здається, що мій Самуїл прийшов до мене і каже: у мене дуже поганий голос, я не хочу слухати свій голос, мені не подобається мій голос. І так цікаво, що вже в нього є такі речі, які йому в собі починають не подобатися. Я кажу: знаєш, сьогодні голос тобі не подобається, завтра вуха тобі не будуть подобатися, ніс тобі не сподобається, і багато чого тобі буде в собі не подобатись чомусь. І це також падше мислення, це також наслідки гріха, да? Куди людина впала. І який духовний ідеал для безбожної людини. Кожна людина собі щось своє знаходить, і в кращому випадку свій егоїзм людина бере за ідеал і рахує, що я найкращий, я такий, я супер-пупер, і себе рахує ідеалом. І так далі. Хтось має якийсь релігійний образ, на які збирається змінюватися. І в Єфесі цим образом була Артеміда Єфеська. І люди, навіть не до кінця не розуміючи, що відбувається, да, в їхньому серці, коли вони поклоняються цій Артеміді Єфеській. Вони вірно собі ходили в цей храм і поклонялися Артеміді. Да. І коли ви дивитеся на буддійських монахів, наприклад, да, ви розумієте, що поклоняючись Будді, вони ззовні навіть вже так подібні трошечки на Будду. І ця ідеологія, цей духовний ідеал, який Будда приніс, який дав людям там в Індії, він працює. Да, він працює, і оці монахи буддійські, вони там дуже цікаві люди, да, дуже цікавий образ. Коли ви дивитеся на іслам і ісламістів, і вони мають за духовний ідеал Мухаммеда, да, їхнього пророка, то ми можемо сьогодні, дивлячись на цих мусульман, сказати, яким був їхній духовний ідеал. Да. Можна в ту сторону і в ту сторону. Люди змінюються на ідеал їхній, а ідеал відображається в людях. І так далі. Кожна релігія, вона по-своєму відображає себе в людях. І ми маємо ще той відбиток Радянського Союзу, комуністичного того ідеалу, і який був комуністичний ідеал.
Ленін, да? Ленін, наш рульовий і все остальне. Ми мали бути подібні до Леніна, лежати так, як він в мавзолеї, такими бути засушеними, зеленими, як він. О, він був наш ідеал. А там ще Сталін був якийсь період часу. Ось, і людина не зможе змінитися без духовного ідеалу. Вона не зможе змінитися в той образ, який Бог хоче, щоб ми змінилися. Ми не зможемо вернутися в той образ, який ми втратили, якщо в нас не буде ось цього образу, да, який є нашим ідеалом духовним. І апостол Павло в посланні до Ефесян дуже чітко показує ось цей духовний образ і цей образ Ісуса Христа. І не тільки він його показує, але протягом двох років, які він навчав в Єфесі, ми бачимо, що єфеські оці люди, вони настільки повірили в Ісуса Христа, послідували за Христом, що там велика церква була, і ці люди були дійсно змінені на образ, подобу Христа, що це було зауважено іншими людьми, хто там був з іншої релігії, чи тими бізнесменами і так далі, чи хто поклонявся Артемиді Єфеській, що вони готові були вбити апостола Павла і всіх його учнів, тому що їм цей образ їм дуже страшно не сподобався, і вони чомусь порахували, що цей образ є ганебний і недостойний для того, щоб існувати і так далі. І чомусь образ Ісуса в людях, він не дуже приймається людством. Це дивно так, якщо людина слідує за Христом, вона молиться, вона читає Біблію, вона займається волонтерством, вона допомагає, вона служить іншим людям. І це трошечки дратує тих, хто поклоняється Артеміді Єфеській або якомусь там ще дивному Богу, який є в цьому світі. Ось, і навіть якщо у нас є вороги, ми розуміємо, що з одної сторони за тим стоїть сатана, і сатана не хоче, щоб люди змінювалися на образ Божий. Він не ненавидів образ Божий в Ісусі Христі від самого народження, і в кінцевому результаті все, що сатана міг зробити, він міг спотворити цей образ і зруйнувати, і розп'ясти Ісуса на Христі. І таким чином, думаючи, що все, образу Божого більше не буде, да? Але Христос воскрес, і Духом Святим цей образ передається з покоління в покоління. І ми далі Духом Святим змінюємося на образ Ісуса Христа, навіть якщо ми фізично його не бачимо. І слава Богу за такий божественний план, за те, що Бог це знав, і він запустив в світ ось цю ідею. Да? І вона спрацювала. І людство було тоді, ми з вами говорили, коли прийшов Ісус Христос, вже на грані, тому що можна було би сказати, що люди були гірше звірів насправді. І ці всі амфітеатри, і ці всі гладіаторські бої, і все остальне. І що саме цікаво, політика кожного міста була така, що наше місто найкраще, а інше воно недостойне, щоб жити, навіть якщо ми його знищимо, то і не шкода. Так? Тобто війна, це була норма, це була як частина такого суспільного життя, що можна було захопити інше місто. Якщо побачили, що вони трошечки дали слабинку, прийшли, їх всіх перерізали, повбивали, забрали їхніх жінок і золото, і тішимося. Ось ми такі герої, ми такі молодці. І якщо подумати, то який це образ, да, на якому рівні людство знаходилось тоді. Якщо вбивали дітей, християн, розпинали, спалювали і кидали левам, леви їли, гризли, еліта сиділа і дивилася на це все, платили за квиточки гроші, насолоджувалися таким видовищем. Так? І наскільки занепад духовний, да, був у серці людини тоді, на той час, і Богу дякувати, Бог вивів людину, людство. Не тільки практично все людство від цього користає, тому що
навіть, скажімо, атеїсти, безбожники чи комуністи, вони якимось чином все ж таки змінені цим християнством, та, яке Христос приніс. Навіть Путін там цитував якісь вірші з Біблії недавно на стадіоні. І хоч він з віром залишився, але все ж таки в нього там щось, якась зміна може відбулася. І може не в ньому, але своїм дітям він хоче якраз хорошого майбутнього. І хоче, щоб вони щасливо жили і були багаті. І це вже також християнство. Це вже те, що приніс Христос. Тому що в ці часи, коли Христос прийшов, також дітей вбивали, приносили в жертву. І зараз це аборти роблять, да? А тоді вони видавали їх Ваалу, спалювали. Просто можна було дитинку принести Ваалу в жертву і кидали його в вогонь. Це дитинча. Ну, собі там, щоб аж кварилося. Головне, щоб мама з татом цього не бачили. Да? Вони так рахували, що вони Ваалу принесли, вони будуть від того благословені і щасливі. Тепер же хоч хтось, хоч навіть комуністи, вони вже своїм дітям не вбивають і хочуть їм якусь добра. Це вже може щось від християнства також. Да? І Богу дякувати, що Христос прийшов в цей світ, і Він змінює нас на свій образ і подобу. Ми вже не подібні на мавп, ми вже більше, ніж звірі. Ми вже набагато вищі з вами, як людство, як ось цей вид творіння Божого, людина. Да? Ми духовно все ж таки змінилися і зросли. Богу дякувати. І навіть по цій війні, яка зараз є, ми можемо побачити, що християнство в Україні воно дало дуже хороші плоди, тому що зараз немає таких людей, щоб не співчували один одному, не співчували військовим. Якщо є, то швидше за все це росіяни з Московського патріархату. Перепрошую, якщо якогось образив. Але в основному наш народ, він все ж таки десь має закладений ось цей духовний образ, духовний ідеал Ісуса Христа, співчувати, любити, прощати, захищати, плакати, переживати, допомагати. І це все прийшло з Ісусом Христом, як би не крутити. Це Христос приніс в наш світ. Так? І не буває так, що добро само по собі, воно десь тут появилося і собі культивується і розмножується. Так? Навпаки, комуністи думали так, що ми без Бога теж будемо культивувати добро. Ми будемо створювати таке суспільство, яке буде добре, побожне, грамотне, набожне ні, а дуже хороше. Да? І що з цього получилося? Получилося дуже поганий експеримент. Людство впало назад в історії свого розвитку десь років на 500, може і на 1000, особливо там на болотах. І ми бачимо знов звірі, і навіть в рясах, і знов звірі. Тепер тих людей, може так, їх треба підняти назад, да? До якогось рівня. Їм потрібен образ Божий, їм потрібно покаяння і рости духовно знову. Да? Покаятися в своїх гріхах, визнати свою неправоту, подивитися в своє серце, знати, що в твоєму серці, і визнати те, що ти є, що в тобі сидить агресія, в тобі сидить звір, в тобі сидить сатана і так далі. І винести це на світло, не боятися сказати, що я є грішник, падший і так далі. І тоді почати потрошечки зростати, так? Зростати з Богом, як людина, як соціум, як народ і так далі. І з другої сторони, ми також бачимо, що Україні багато християн допомагають насправді зі всього світу. Навіть, може, це православні чи католики, але вони відгукнулися на нашу біль, на наше страждання і співчувають, і допомагають. Може, хтось щиро, хтось нещиро.
Може, хтось має за цим якусь користь, але все одно в тому всьому також є заслуга Христа, тому що цей образ, який приніс Христос, він не безслідно не щезає. Да? Він все ж таки залишав цей свій відбиток на людях і на суспільстві. І апостол Павло каже, що я апостол Ісуса Христа святим, що в Єфесі і вірним Христі Ісусі. Да? І святий – це той, хто відділений для якоїсь справи. Да? Наприклад, в нас, кого ми можемо взяти? Навіть беремо наших футболістів. Да? От. Футболісти, які грають там в вищій лізі, з «Динамо» Київ, чи в таких командах, як мій Самуїл, тут сьогодні у нас був футбол, да? Вони відділені для того, щоб стати футболістом. Да? Хтось їх вибрав, хтось сказав, ти будеш в моїй команді, я буду твоїм тренером, я буду тебе тренувати, і ти будеш тренуватися, ти будеш футболістом. Да? І без того вибрання, без того відділення, він би не був футболістом, бо був або кимось іншим, або ніким не. І дуже важливо бути вибраним, і оце святий, це вибраний, відділений на те, щоб бути змінені на образ і подобу Ісуса Христа. Чому ми кажемо, що тільки в Христі є спасіння? Не тому, що інші релігії гірші чи погані і так далі. Вони хороші по-своєму. Да? Але хорошості недостатньо, тому що мусить бути духовний ідеал, духовний образ, на який ти змінюєшся і в кінцевому результаті вертаєшся в цей образ первинний, той, який Бог задумав. Да? І ми, дивлячись на Ісуса Христа і слухаючи Слово Боже, Слово Ісуса, ми змінюємося на Його образ, Його подобу. І в Єфесі, пам'ятаєте, були християни, які були хрещені Івановим хрещенням. І апостол Павло прийшов і каже, а ви хто ви є? Вони кажуть, ми Іоаннові учні, да? Ми хрещені його хрещенням. Тобто ми відділені для науки Іоанна Хрестителя. І швидше за все вони позапускали собі бороди і їли так само цих паучків, як Іоанн Хреститель з медом і так далі. А Ісус каже, вам потрібно хреститися Духом Святим, вам потрібно хреститися в Ісуса Христа. І вони хрестилися ім'я Ісуса Христа, і Дух Святий зійшов на них, і вони почали змінюватися з того моменту. Зразу почали говорити на мовах і молитися, і так далі. І ми до кінця не знаємо, що це було. І, може, не небі знаємо. Але менш тим, суть в тому, що святість – це коли ти відділений для ось цієї місії. Та? І в тебе духовний ідеал Ісус Христос. Якщо в тебе духовний ідеал Мухаммед, то ти іслам да, віриш, ти мусульманин. Якщо Будда, то ти буддіст. Якщо Ленін, то ти комуніст. Якщо Путін, то ти расист. Якщо ти сам, то ти егоїст. Це дуже просто, да? Ще які є у вас варіанти, то на який образ може бути. Якщо гроші, то ти грошоман, да? Грошолюб. Ось. І Павло каже, що він з волі Божої Ісуса Христа стає апостолом, будучи також відділений, да, пам'ятаєте, він про себе говорить, що я був переслідував церкву, був юдаїст, який фарисей з фарисеєм, мав свій образ і мав своїх учнів. Були у Савла тодішнього свої учні, які хотіли бути подібні до Савла, да, і казали, ми от вчимося у Савла. А Савл вчився у Гамаліїла. Да, був відділений для того, щоб змінюватися на образ Гамалія. І тут Христос його зустрічає, і він є відділений для того, щоб змінюватися на образ і подобу Ісуса Христа. І він змінений,
і його не пізнають, його друзі не пізнають, ті, хто його знали, не пізнають, і він був знайомий в вищих кругах політичних, і його також не розуміли і не могли впізнати, що з ним відбувається. Так? І з однієї сторони, людина боїться таких радикальних перемін, тому що воно в світі рахується якби не нормою. Так? Християнство не є нормою в цьому світі, щоб ви знали. Нормою є те, що нормою бути не може. Так? Але насправді, якщо Духом Святим дивитися, то християнство і є норма. Так? Тому що Ісус Христос є цей духовний ідеал. Навіть Пилат визнав, що це людина, так? Коли він вже виніс вирок, підписав цей вирок розп'яти, щоб стратити Ісуса Христа. І коли його було страчено, він подивився і сказав, що це насправді людина. Так? Це є образ, це є подоба, це є ідеал, це є той такий духовний, да, образ для кожного, хто може, хто вірить і хоче бути змінений на образ людини, да, в першу чергу. Ось. І апостол Павло проповідує Ісуса Христа, будучи сам змінений. Да, і так як цей образ Ісуса Христа був переслідуваний і не сприймається за норму, тому і кожен християнин він також буде в певному сенсі переслідуваний або якимсь чином принижений або висміяний. Так? А якщо не висміяний, то відкинений. Чому наша школа до сьогоднішнього дня не може прийняти за основу, наприклад, християнські цінності? Не можуть, да, будь-що нав'язують. Сьогодні на футболі в нас була команда, і там було написано: ми є спадкоємці Перуна. Да, так і вони собі вибрали образ Перуна. Як вони його розкупали, вже стільки років його немає, а вони десь його ще знайшли. І так. Нехай буде вам благодать та мир від Бога Отця, нашого Господа Ісуса Христа. Нехай буде мир вам, благодать і мир від Бога Отця і Господа Ісуса Христа. І те, що апостол Павло гарантує і каже, що буде насправді у вас і мир, і Божа благодать від Господа нашого Ісуса Христа. Воно до нас прийде. Чому? Тому що Христос приніс цей мир і благодать. І в Христі був цей мир і благодать, і вона автоматом вона буде і у нас. І якщо ми не змінимо свій духовний ідеал. Так? Благословений Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, що нас в Христі поблагословив усяким благословінням духовним в небесах. І ось цей вірш в Ісусі Христі, він є ключовим, це слово в Христі, воно повторюється в посланні до Ефесян багато разів. І ми розуміємо, що таке є в Христі. Да? В Христі – це, власне, бути в тому образі, да? Бути в цьому духовному ідеалі. І в Христі ми вже є досконалі, Бог нас такими бачить. Так, як ви попали в команду «Динамо Київ» і вас вибрали бути в цій команді, і вас тренує там Лобановський, там, чи хто там на сьогоднішній день, вас тренують, і ви знаєте, що ви вже є в «Динамо Київ». Ви будете грати за цей клуб, ви будете їздити на змагання, ви будете представляти цей клуб, хочете чи не хочете, ви вже в ньому є. Да? І це прекрасно бути в такому статусі. Да? І ми є в Христі Ісусі. Да? І ми є вибрані і благословені усяким духовним благословінням в небесах. Так і ми з вами говорили, що є духовний світ, є матеріальний світ, і Бог в Христі Ісусі об'єднав цей духовний матеріальний світ. Христос, Бог, став людиною,
і Христі відбулося ось це духовне поєднання, і виявляється, Бог може стати на такий рівень, як ми з вами, настільки низько опуститися, щоб пізніше нас підняти. Да? Тому що без Бога ми не піднімемося. Так як Христос він прийшов, став людиною і опустився так низько, да? що він зійшов в пекло, да? В ті найнижчі місця. О, і він стає спасителем для людини, і людину, яка гріховна, в гріхах піднімає. Да? Крок за кроком ми з вами піднімаємося, ми зростаємо духовно. Слово за словом, думка за думкою, молитва за молитвою, від віри до віри. Ми з вами зростаємо, піднімаємося і змінюємося на образ і подобу Божу. Одного дня це буде явлено, з якому Богу ми служили і на який образ ми змінилися. І маємо всі благословіння в Ісусі Христі, які ми би собі тільки бажали мати в Ісусі Христі, у нас є всі благословіння. Так? Матеріальні в тому числі. Так що ми не агностики, ми не відкидаємо матеріальні благословіння. Що ні, нам не потрібно, роботу тільки давайте. Більше нічого не треба. Так як вибрав він нас в ньому, перше заложення світу, щоб були перед ним ми святі і непорочні в любові. І виявляється, що цей вибір, да, Бог зробив ще в Ісусі Христі, ще до створення світу. Знав, що людство впаде, і в Ісусі Христі будуть ті, хто будуть змінюватися на образ і подобу Ісуса Христа, тому що Христос стане нашою цим духовним ідеалом, да, на який ми змінюємося. І на хвалу слави благодаті своєї, якою він обдарував нас в улюбленому. І що прославиться, то в тому, що ми будемо змінені на образ і подобу Божу. Да? Прославиться його благодать. Що, знову ж таки, ми змінюємося, власне, завдяки цій роботі завершеній, яку Христос завершив на хресті, бо якщо б не було плати за гріхи, якщо б Христос не пролив свою кров, якщо б ця благодать не запрацювала, то ми б не змінювалися в правильний спосіб, ми не змінювалися на образ Божий, а ми б змінювалися, знову ж таки, на образ якоїсь ідеології, та, або якоїсь науки, та, і то була б Христова наука. Є сьогодні, до речі, така деномінація, чи як такий напрямок філософський, Христова наука. Да? Вони Христа відкидають, і в них немає ось цього духовного зростання, але є християнство як наука, да? Як духовна наука. Ось, і багато є різних християнських таких деномінації, можна сказати, да, як Свідки Єгови, наприклад, вони теж рахуються християнством, вони теж вірять в Ісуса Христа. Но чи вони змінюються на образ Ісуса Христа, швидше всього вони змінюються на образ того Рассела, який почав цю деномінацію. Так, маємо в ньому відкуплення кров'ю його прощення провин через багатство благодаті його. І ми, він обдарував нас улюбленим, що маємо в ньому відкуплення крові його, прощення провин через багатство його. От, і ми з вами багато говоримо про благодать. І не перестаємо говорити про благодать, тому що якщо ми перестанемо говорити про благодать, то ми швидше за все придумаємо якийсь, або не то, що придумаємо, десь започаткуємо в своєму житті якийсь новий напрямок. Да? І війдемо в якусь єрість, да? Швидше за все легалістично. Да? То дуже легко впасти в легалізм, і тим більше, що цілий старий заповіт нам дає дуже багато матеріалу, щоб ми могли стати легалістами і одного дня бути такі, як Савл був.
фарисей з фарисеїв. Будемо бігати тут один одного, вбивати християн і так далі. От. І тому бережіть своє серце, написано над усе, що лише стережеться, бо з нього життя виходить. Так? То те, кого ми віримо і кого ми ставимо за взірець, той на цей образ ми будемо змінюватися. І так, благодать, вона зростає, і це та наука, яку Христос приніс для того, щоб нас змінити на свій образ, на свою подобу. І без цієї благодаті ми не будемо змінювати. Десь нас буде прориватися наша гріховна природа. Да? І тільки добре, коли ми за собою це зауважуємо, що в нас проривається щось, якась гріховна природа. Або ми не зауважуємо, а наша дружина зауважує. Бо дякую, вночі, під вечором там, ми лягаємо, вона каже, ну ти трошечки там, трошки себе піднімаєш, ти так себе якось. І ти розумієш, що ти це зробив, не зауваживши ти себе, так, а я там такий і це. Або дякувати за дружину, вона тебе різко там поставить на місце, і ти розумієш, що ти не хочеш розвиватися в егоїзмі, ти не хочеш в гордості зростати, ти не хочеш зростати в якимось матеріалістичних, якийсь матеріалізм, так, да, і стати якимось там Скруч Макдаком і ще якимось. І так далі. І ми бережемо своє серце, і Бог нас постійно коригує, направляє, обрізає і вчить. Про обрізання ми минулого разу багато говорили, і це дуже цікаво, що Бог обрізає нас, щоб ми були подібні до Ісуса Христа. І так, він намножив у нас усякі премудрості і розважності. Так, він намножив у нас, йдеться про це багатство благодаті, яке він намножив у нас всякі премудрості і розважності. І є світська мудрість, і є духовна мудрість. Так? І світська, вона не має Ісуса Христа як за образ, так? Як за Бога. Якщо людина, чому Ісус є Бог для нас? Тому що цей образ, він прийшов з неба, так? Отець його нам послав. І це є божественний образ, це є Бог в тілі, так? І ми міняємося на образ Божий. І якщо людина не вірить в Ісуса як Бога, швидше за все вона належить до якоїсь тої християнської науки. Так? Може, там їй подобається, що там Христос говорив, один з філософів, так, якого ставлять на рівень там, з іншими філософами, мудрецями цього світу. Але немає, власне, тої божественної мудрості, яка дається нам Духом Святим, і вона в благодаті намножена. Так? Бог її намножив. І ми з вами багаті цією благодаті в її розважності, да? Мудрості і розважності. Я думаю, що дивіться, як цікаво, ми можемо брати один вірш з Біблії і про нього говорити година. Так? Ми можемо зійтися, помолитися і мати спілкування також годинами. Ми можемо приїхати на конференцію і годинами перебувати разом. І нам це не надоїдає, да? І так далі. Там, де Христос, там розважність, там мудрість, там вічність. І я вже більше 30 років чув Боже Слово, вивчаю Боже Слово, і воно мені не надоїдає. Да? Я не можу сказати, що я знаю Боже Слово. Не можу сказати, що я вже все тут, все пізнав, всі науки. Ні, я думаю, я розважаю, мені цікаво слухати інших вчителів, мені цікаво бути з проповідниками, мені цікаво з будь-ким з вас поспілкуватися. Мені навіть з тими, хто не вірить в Ісуса Христа, мені теж з ними цікаво, чому вони не вірять. І навіть свідками Єгови я тут спілкуюся. І мені цікаво, де вони є, куди вони прийшли. Я думаю, що багато свідків його все ж таки покаються, приймуть Ісуса Христа в один прекрасний момент, тому що там, де вони є, там це вже
це ніщо. Вони в якусь таку фрустрацію десь попали в якусь таку, якусь таку тупікову ситуацію. Мені так здається. Ось. І так, от є ця премудрість божественна, ми про неї говоримо, ми думаємо, ми, і хочеш не хочеш, ми як маленькі діти, що вчаться говорити, да? Ми далі починаємо вчитися рости духовно. Да? Як маленькі діти, ми починаємо вчитися говорити Божі слова, Божі думки. Да? І потрошечки зростаємо до такого рівня, що не тільки говоримо, да? Але ще й думаємо. На якомусь етапі дитина починає включати свідомість, вона починає думати. І виражати свої думки, а потім ще починає щось творити. Оце взагалі унікальний вік, прекрасний. І так він намножив, об'явивши нам таємницю волі своєї за своїм уподобанням, яке постановив самому собі. Ось він об'явив нам в Ісусі Христі таємницю волі своєї за своїм уподобанням. Так? І Христос знав, на який образ ми будемо змінюватися. І отець знав, що ми будемо змінюватися на цей образ. Інші ніхто не знав, на який образ ми будемо змінюватися. І навіть юдеї не знали, що це буде за образ. І, тому вони розп'яли Ісуса Христа, їм не сподобався взагалі ця ідея бути таким, як Ісус Христос. Ця таємниця, вона стала явною, вона відкрилася. І 2000 років та таємниця вже втілюється в життя, да? Слово стає тілом, і ми змінюємося на образ і подобу Божу. І чесно вам скажу, мені з християнами найлегше і спілкуватися, і жити, і будь-що робити, мені найлегше з християнами. Навіть якщо це православні чи католики, але мені дуже важко з іншими деномінаціями, з іншими релігіями, навіть не деномінаціями, а з іншими релігіями. І, не буду критикувати, хай їх Бог благословить, хай не змінюється, але чесно сказати, от я спілкуючись з іншими релігіями, думаю, Боже, коли ж ви почнете зростати, да? коли ж ви почнете прозрівати, коли в вас прийде ось цей початок, да, змінюватися на образ і подобу Божу. І аж страшно, да? І молюся за своїх дітей, щоб вони стали на цю дорогу Христа. І не дай Бог кудись залізли в якісь філософії, якісь науки, якісь дєбрі, якісь нові капіталізми, комунізми і так далі. І Боже, як тяжко звідти пізніше вийти, якщо ти зазумбований піонер чи комсомолець, чи жовтенятко навіть, бідні ті діточки зараз в машинах таких паперових в Росії їздять, і в пілотках таких з зірочками, і лінії тут на цьому. І ти розумієш, що це все зазумбування. Це я не знаю, як ту дитинку пізніше вернути до якоїсь норми, до якогось людського образу. І це страшно просто. Ну і крім того, ще й сатана тут руйнує, має свій план. І так є, Бог об'явив нам таємницю волі своєї за своїм уподобанням, яке постановив самому собі. Самому собі Бог мав план, так, що ми будемо подібні на його образ. І він не соромиться того, що це його план, що ми його будемо, що він буде нашим духовним ідеалом, і ми будемо дивитися на нього як на взірець. І так, для урядження і виповнення часів, щоб усе об'єднати в Христі, що на небі, що на землі. І от відбувається це урядження і виповнення часів. І не знаєш, скільки треба часу, щоб підготовити футболіста, да? Скільки часу, щоб підготовити музиканта. І Бог каже, я сам не знаю, знаєте, тільки отець, скільки часу треба, щоб вас вернути в цей образ Ісуса Христа. Вас, людей, які поклоняються Артеміді Ефеській, мають бізнес, ті глечики там щось продають, якісь глиняні артемідики і так далі. І юдеї, які теж мають свою проблему, свою легалістичну єрість і так далі. Як Бог каже, я навіть не знаю, скільки часу займе, щоб ви вернулися в цей здоровий стан, да? Людини, яка думає, яка не зазумбована, яка не бреше, яка не прикриває зло, не називає біле чорним, чорне білим і так далі, і лицемірить, і гроші краде,
одною рукою тут щось робить, а другою краде, і так далі. І от Бог каже, не знаю, а хай Бог, Дух Святий вам помагає. І от Дух Святий нам допомагає в урядженні, виповнення часів, щоб об'єднати в Христі, що на небі і що на землі. І от ця молитва, Отче наш, Отче, хай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Так? Хай прийде царство Твоє. І от Бог хоче, щоб тут на землі була така ж сама воля, як і на небі. Щоб це царство небесне, воно спустилося на небо. І Бог, він, тому і Христос прийшов в тілі, хоче нас підняти, хоче нас назад вернути в цей прекрасний образ, який був задуманий самим Богом ще до гріхопадіння. І Бог це зробить, він це почав і це виконає. І в нім, що в нім стали ми, спадкоємцями, бувши призначені наперед постановою того, хто все чинить зарадою своєї волі. В нім, да, в Ісусі Христі, нема іншого імені спасіння, крім Ісуса Христа. Тільки в нім ми будемо змінені на образ Його. Пам'ятайте це, чому ми віримо тільки в Ісуса, і спасені будуть тільки ті, хто вірить в Ісуса. Тому що інші будуть змінені на той образ, кого вони вірили. Перепрошую. Хтось буде подібний до Мохамеда, хтось буде до Будди. Дуже гарно виглядати, лисий такий, з трапочкою тут десь, там що там, косичка в нього є, позі лобса сидить і в такому рожевому платтяшку буде. Ну це що за образ буде? Ну хай собі буде. Хтось буде такий, як Путін, хтось буде такий, як Ленін. І так далі. Ну в Ісусі, тільки в нім є спасіння, в нім. Це навіть не релігія, це просто здоровий глузд. Який твій вчитель, такий і ти. Дуже просто. За ким слідуєш, той тебе і навчить. В якій команді ти тренуєшся, таким ти будеш спортсмен. Це дуже просто. Яку їжу ти їш, таким ти і стаєш. І чим більше ми з вами приймаємо цієї духовної їжі, тим краще для нас, тому що все ж таки ми змінюємося на образ і подобу Божу. І відпадає все, що не Христос. Так? Це теж дуже класно. Ми ще не є досконалі, так? Ми ще в процесі. І може ця картинка ще така досить не приваблива. Можна ще сказати, не. Там ще дуже багато Бог буде працювати. Але він почав, він завершив. Так? Не дивіться на нас, як на ось цю сировину, з якою працює Бог. Бо хоч ми подивилися на нас вже, як ми будемо завершені, так? Вже будемо стояти пофарбовані, статуетки там на поличці. Ну, ми статуетками Богу дякувати не станемо. Тому Бог хоче, щоб ми бачили себе, що ми вже в Ісусі Христі там на небі, з ним посаджені по праву руку Отця. І себе такими рахували і приймали такими, як ми є в Ісусі Христі, вже завершена робота. Ми вже є досконалі, у нас є нове тіло просто. І ми вже там, з Богом. Так Бог нас вчить думати, і ми себе так теж вчимо приймати себе такими, як ми є в Ісусі Христі. І не інакше. Нема що дивитися на роботу, яка наполовину завершена. Так? І так, в нім, що в нім стали ми спадкоємцями, бувши призначені наперед постановою того, хто все чинить зарадою волі своєї. І щоб на хвалу його слави були ми, що перше наділись на Христа. Щоб на хвалу Його слави були ми, що перше наділись на Христа. У ньому і ви, як почувши, були слово істини, Євангелія спасіння свого, та в нього увірували, запечатані стали Духом Святим обітниці, які є завдаток нашого спадку на викуп здобутого на хвалу Його слави. От, і Дух Святий, і ми минулого разу говорили про плоди Духа Святого і плоди тіла. Пам'ятаєте, от матеріалізм. Він робить нас, змінює на образ матерії. Да, отакої. Ми вертаємося в Буратіно назад. От, якщо пам'ятаєте цей мультик,
то можна сказати, якщо ти матеріаліст, то ти одного дня станеш тою чубкою такою. Да? Був Буратіно, і так трошки коліном став і спалили. Но духовний світ, він тебе змінює в духовний спосіб, і ти оживаєш. Да? Це вже як Пінокіо. Був Поліном, да? А помаленьку Пінокіо, чук-чук-чук, як ти став людиною. Я вам про цю книгу колись казав, не знаю, чи ви читали, обов'язково прочитайте Пінокіо. Це дуже глибока філософська книга про переміну людини, бачує в людину, яка стає живою і воскрешою, і зміненою на образ і подобу Божу. Це Пінокіо, це процес перетворення. Да? І на тому, на якомусь етапі, пам'ятаєте, я вам теж розказував, що Пінокіо став ослом, да? Коли почав іграми займатися. То сьогодні багато молоді, вони на цьому етапі осла, да? Вони зараз сидять в гаджетах і грають ігри. Да? Це є етап осла. Я своєму сину постійно, я вже йому 300 разів забрав той телефон, кажу, ти як осел зараз, ти сидиш і в гаджеті зранку до вечора, ти як ослик. Той ослик мусить померти. Не знаю, як він помре, але одного дня. Але хочеться, щоб людина була в процесі переміни. Щоб... А це не від нас залежить. І ми пам'ятайте, як цей Пінокіо, дійсно, він то там постраждав, там його вдурили, там гроші вкрали, там рабом став, там осликом крутив цей жерновий цей круг. Але одного дня він в чреві риби, як Йона, прозрів і побачив свого батька. Це такий прекрасний момент. Як, чим швидше ми прозріємо, воскреснемо, і сердечко в нього почало битися. І тато здивувався, що в нього б'ється серце, він став справжньою людиною. Чим швидше ми прозріємо, чим швидше в нас почне битися це духовне серце Христа, і ми вийдемо з тої риби, тим краще. Дай Бог нам як можна швидше з того вийти. Я думаю, що ми вже десь, українці, в війні, да, ми дуже глибокій роботі Божій, десь теж як чрево риби, да? Десь ми вже укутані тими всіма водорослями. Гаразд, дякую вам за увагу, ми тут зупиняємося, і хай Дух Святий вас провадить, благословить ваш вечір, ваші думки, роздумування, і продовжимо навчання в понеділок.